Параграф 17. Маки пам'яті або Україна у Другій світовій війні. Коли почалася і як розгорталася на території України Друга світова війна? 1 вересня 1939 року нападом Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. Їй передувала таємна угода керівників нацистської Німеччини і більшовицького Радянського Союзу Адольфа Гітлера та Йосипа Сталіна, кожен з яких прагнув володарювати у світі. Вожді на свій розсуд вирішили долю багатьох народів Європи. За їхньою згодою західноукраїнські землі, які перебували у складі Польщі, відійшли до Радянського Союзу. На приєднані території радянська влада запроваджувала такі самі порядки, як і в східній Україні, застосовуючи репресії та терор проти місцевого населення. Крім того, мир між Німеччиною і СРСР виявився нетривким. 22 червня 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз. Так почалася німецько-радянська війна. Україна зазнала ударів ворога вже в перші години війни. Наша земля стала безпосереднім полем бою. На ній точилися криваві битви, що призводили до страхітливих руйнувань і загибелі мільйонів солдатів і мирних жителів. Через рік від початку німецько-радянської війни територію України було цілком окуповано німецькими військами та їхніми союзниками. Українські землі окупанти прагнули перетворити на постачальника продовольства та сировини. Новий порядок, установлений нацистами, відзначався ворожістю та жорстокістю. Окупанти закатували близько п'яти мільйонів мирного населення та військовополонених з України. До Німеччини на примусові роботи було відправлено 2,4 мільйони юнаків та дівчат. Вигнання з України нацистських окупантів відбулося в 1943-1944 роках. Наприкінці 1944 вся територія України в сучасних кордонах була звільнена від гітлерівських військ. За звільнення рідної землі наш народ заплатив найвищу ціну. У лавах Червоної армії так називалися Збройні Сили СРСР воювали понад 6 мільйонів українців, з них 3 мільйони загинули. Важливу роль у розгромі окупантів на загарбаних українських територіях відіграв рух опору. На Волині і Поліссі розгорнувся широкий самооборонний повстанський рух. Було створено українську повстанську армію УПА, символічним днем заснування якої вважає 14 жовтня 1942 рік. Населення вступало до УПА або надавало їй усіляку підтримку. Упа воювала і проти гітлерівських загарбників, і проти Червоної армії, прагнучи створити незалежну українську державу. Після завершення Другої світової війни, яка не принесла Україні незалежності, УПА була реорганізована в збройне підпілля, що діяло до середини 1950-х років. Через лави УПА пройшло понад 100 тисяч осіб. У СРСР проти повстанців використовували регулярну армію. За участь у повстанському русі чи його підтримку було репресовано понад півмільйона осіб. Довгі десятиліття ті учасники Другої світової війни, які боролися в лавах української повстанської армії, були зневаженими і забутими, бо в СРСР згадка про упа була небезпечною. Учасникам повстанського руху було відмовлено у визнанні і шанобливому ставленні. Дослідження історичних джерел, зокрема архівних документів, з яких можна довідатися про діяльність УПА, стало можливим тільки в незалежній Україні. Символічно, що день захисника України відзначають саме 14 жовтня. Друга світова війна закінчилася 1945 року. Вона забрала життя від 8 до 9 мільйонів громадян України. Урочистості ушанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні за участі найвищих посадових осіб держави відбувається 8 і 9 травня в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Що довідуємося із джерел про трагедію Бабиного Яру. Пропоноване нижче джерело уривок з документального роману Бабин Яр. Написаного киянином, очевидцем подій Анатолієм Кузнєцовим, в йдеться про початок трагедії в Бабиному Яру, в окупованому нацистами Києві, восени 1941 року. Тут починаючи з 29 вересня 1941 року і до жовтня 1943 року, гітлерівська окупаційна влада знищила понад 100 тисяч осіб. Першими жертвами Бабиного яру стали київські євреї. Власне, про той похід смерті вулицею Артема докладно розповідає автор джерела. У батьків Діна була на початку сьомої ранку. Весь будинок не спав. Ті, хто їхав, прощалися із сусідами, обіцяли писати, доручали їм речі, квартири, ключі. Старенькі багато нести не могли, цінностей у них не було. Просто взяли найнеобхідніше та харчі. На вулиці Артема вже було справжнє стовпотворіння люди з вузлами, з візками, різні двоколки, підводи, інколи навіть вантажівки. Усе це стояло, потім просувалося трохи, знову стояло. Дуже багато було проводжальників сусіди, друзі, родичі, українці й росіяни допомагали нести речі, вели хворих, байнесли на плечах. Уся ця процесія рухалася надто повільно, а вулиця Артема дуже довга. Лише десь у пообіді дісталися до цвинтарів. Тут у поперек вулиці була дротяна загорожа. Стояли протитанкові їжаки, з проходом посередині стовбичили шеренги німців із бляхами на грудях, а також українські поліцаї у чорних одностроях із сірими обшлагами. Усе було дуже незрозумілим. Діна посадила батьків біля цвинтерної брами, а сама пішла подивитися, що робиться попереду. Як і багато інших, вона досі гадала, що там стоїть потяг. Чутно було якусь близьку стрілянину. У небі низько кружляв літак і взагалі навколо панував тривожно панічний настрій. У юрмиську уривки розмов. Це війна, війна. Нас вивозять подалі де спокійніше. А чому лише євреїв? Якась бабуся доволі авторитетним тоном припускала, ну тому що вони споріднена з німцями нація їх вирішена вивезти в першу чергу. Діна заледве ледве проштовхувалася в натовпі, все більше непокоїлась і тут побачила, що попереду всі складають речі різні, носильні речі, клунки та валізи докупи ліворуч, усі продукти праворуч. А німці спрямовують усіх далі, частинами, відправлять групу, чекають, потім із певним інтервалом знову пропускають, рухають, рухають, стоп. Діні стало моторошно, нічого схожого на залізничний вокзал. Вона ще не знала, що це, але всією душею відчула, що це не вивіз усе, що завгодно, тільки не вивіз. Особливо дивували ці поблизькі кулеметні черги. Анатолій Кузнєцов із документального роману Бабин Яр як в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру протягом двох діб Бабин Яр перетворився на символ загальнолюдської людської трагедії жорстокої наруги над тисячами безневинних людей. Розстріли тут тривали впродовж усього періоду окупації, тож серед жертв Бабиного Яру в'язні великого концтабору, розташованого неподалік на серці, військовополонені підпільники, борці за незалежність України. Серед них поетеса Олена Теліга. Сьогодні урочище Бабин Яр меморіал застереження, де щороку відбуваються поминальні та жалобні заходи. Меморіал складається з кількох пам'ятників. Один з них на початку власне яру та неподалік Серецького концтабору. Вшановує всіх, кого вбито тут під час окупації. Його споруджено 1976 року скульптор Михайло Лисенко та інші. Інше теж біля місця масових розстрілів, установлено 1991 року архітектор Юрій Паскевич, художник Кім Левич та інші. Він має вигляд єврейського символу Менори і присвячений загиблим євреям. У 2001 році у парку біля станції метро Дорогожичі встановлено бронзовий пам'ятник дітям, які загинули у яру, скульптор Валерій Медведєв.